раді знову зустрітись з вами, наші маленькі телеглядачі. Привіт! Привіт! У вас був цілий тиждень для того, щоб повторити та подружити зі словами, які ми вивчили у минулій програмі. А зараз я хочу перевірити, чи запам'ятали ви ці слова. Отже, скажіть мені, яку цифру ми вивчили у минулій програмі? Один. Один. Так, англійською як буде один? One. Молодці. А тепер скажіть мені, а який ми колір вивчили? Синій. Так, синій. А як синій колір буде англійською? Blue. Правильно, синій англійською blue. А ви знаєте, що буде далі? Ні. Далі буде ще цікавіше, тож сідайте зручніше у наш потяг Kids English Club, адже ми відправляємось у веселу мандрівку. Сьогодні, друже, будь уважним, бо гості в нас дуже поважні. Нас цифра 2 вже зустрічає і кольори на нас чекають. А тепер давайте разом повторимо та скажемо, що двійка англійською буде 2. 2. Молодці! Ну що, дітлахи, а я підготувала для вас дуже цікаві малюнки, у яких ми можемо зустрітися з цифрою 2, а також з дуже цікавими кольорами, з якими ми дуже часто зустрічаємось в житті. Ну що, ви готові поглянути на мій перший малюночок? Так! Тоді подивіться і скажіть, що на ньому зображено? Це качка. Це качечка, так. А як качка робить? Кря-кря. Кря-кря. Молодці. А що ви знаєте ще про качок? Вони полюбляють плавати. Вони дуже дивно. Так, молодці. А тепер давайте уважно поглянемо на цей малюночок і скажемо, яку цифру нагадує вам ця качка? Цифру 2. Цифру 2. Молодці. Так, тепер давайте подивимось і скажемо, що зображено на моєму другому малюночку. А де жирафи живуть? В зоопарку. Молодці. А чим ще ця тварина така особлива? Він дуже великий. Він має довгу шию. Правильно. Тепер давайте поглянемо на малюночок і скажемо, на яку цифру схожий цей жираф. На цифру 2. Цифру 2. Молодці. Ну що, в мене тут є ще третій малюночок. Давайте скоріше на нього поглянемо. Так, подивіться і скажіть, що ж ви на ньому бачите? Чорний колір. Так, це чорний колір. І тут він не випадково, адже саме з цим кольором ми сьогодні з вами познайомимось. А тепер ось скажіть, мені цікаво, які предмети або речі мають чорний колір? Собака. Туфлі. Так. Платячка, так. Телефон. Сумки. Так, сумки. Дуже-дуже багато ви чого знаєте. Тепер давайте тоді з вами вивчимо, що чорний англійською буде black. Black. І ще раз. Black. Молодці. А тепер пропоную поглянути на мій останній листочок. Давайте подивимося і скажемо. Що ви тут бачите? Нічого. Білий папір. Так, це білий папір. І одразу ми вивчимо, що білий англійською буде white. White. Давайте ще раз повторимо. White. Молодці. Чорний і білий – це буде black and white. Black and white. Ну що, розумники, ви відгадали усі мої малюночки. Молодці. А для того, щоб краще запам'ятати нашу цифру 2, давайте її намалюємо на білому папері кольоровими фломастерами, фарбами або олівцями. Ну що, ви готові? Так. Тоді давайте почнемо. Ну що, дітлахи, ви готові? Намалювали? Так. Ну покажіть тепер нашим телеглядачам, які у вас отримались малюнки.
ось так гарно мої помічники зобразили цифру 2. Сподіваюсь, що і ви, теледрузі, впораєтесь з цим завданням. Дітлахи, а тепер давайте послухаємо, як правильно читаються та вимовляються наші нові слова. Увага на екран! 2. Ту. Ту. Чорний. Блек. Блек. Білий. Вайт. Вайт. А зараз ми з вами трохи пограємо. Гра називається «Крокодил». Що ви повинні робити? Зараз я вам на вушко загадаю якесь слово, а ви повинні його показати за допомогою міміки та жестів, але ні в якому разі не називати його вголос. Зрозуміла? Так. І ще я буду загадувати такі слова, які мають або чорний, або білий колір. Якщо ви готові, то, Женя, я тобі першому, напевно, загадаю слово. Так ще ж ручка. Це пташка. Це зайчик. Це мавка. Ну що, дітлахи, ми з вами весело так розважились, пограли. А тепер давайте скажемо, білий, як буде англійською? White. А чорний? Black. Молодці, ну що, попереду на нас чекає майстер-клас. Мілєна, Женя, я для вас підготувала дуже-дуже-дуже цікавий майстер-клас. Він дуже такий творчий і сподіваюся, що вам сподобається. А ось що нам для нього потрібно, слухайте далі. Для майстер-класу нам знадобиться малюнок із зображенням дерева, вирізані з паперу елементи панди, клей та пензлики. Для майстер-класу у нас все готово. Що ми будемо з вами робити? Зараз я вам розкажу. Подивіться, в нас є ось такі малюнки, де намальована ось така гілочка, таке дерево. І сюди, за допомогою ось цих чорно-білих елементів, клеїмо панду, яка сидить на гілочці. І в кінці у нас отримається дуже гарна картина. Вам зрозуміло, що треба робити? Так! Ну тоді давайте почнемо робити наш майстер-клас. Thank you.
тепер покажіть нашим телеглядачам, які у вас вийшли аплікації. Ось так гарно панду зобразили мої помічники. Сподіваюсь, що і ви впораєтесь з моїм майстер-класом, наші любі теледрузі. Ну що, дітлахи, а нам вже час прощатися. Сьогодні в програмі ми з вами познайомились з цифрою 2, дуже весело пограли, відгадали усі мої малюночки, а також зробили майстер-клас. А ще ми з вами вивчили декілька нових англійських слів. А давайте їх зараз пригадаємо. 2 2 2 Чорний Black Black Білий White White А наш потяг Кіцелі Шкла вже вирушає у наступну подорож. А ви слідкуйте за нашими мандрівками. До зустрічі! Бувайте!